В Україні рівно восьма. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Трьох поранених українських моряків перевели із медчастини матроської тиші до СІЗО «Лефортово». Про це повідомила російська волонтерка Вікторія Івлєва. Водночас адвокат Микола Полозов, який координує роботу команди захисту військовополонених, написав, що інформацію про переведення Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки зможуть підтвердити або спростувати сьогодні, коли відчиняться ізолятори. Нагадаю, 25 листопада в районі Керченської протоки Росія обстріляла і захопила українські військові кораблі, на яких служили 24 моряки. Окупаційні суди в Криму їх заарештували. Згодом бранців перевели до Москви. Попередня доба на Донбасі минула відносно спокійно. Був один ворожий обстріл. Із гранатометів та кулеметів російські найманці вдарили по опорних пунктах українських військових неподалік Новотошківського. Ніхто з українських армійців не постраждав. Наші захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Двох бойовиків було знищено. За попередній тиждень на Донбасі відмінно чистили майже 45 гектарів земель. Про це повідомляють у штабі об'єднаних сил. Військові знешкодили понад 60 вибухонебезпечних предметів. Територію поблизу населених пунктів прочісували особливо ретельно. Розмінували і прохід до Донецької фільтрувальної станції, щоб люди могли безпечно ходити туди на роботу. На Рівненському полігоні триває вишкіл військових за програмою НАТО. Два десятки іноземних колег, попри сильний мороз і вітер, навчають армійців, як вести прицільний вогонь з різних вогневих позицій. За допомогою навчальної зброї відпрацьовують різні тактики бою. Маневри закінчаться на початку лютого. Потім учасники отримують сертифікати міжнародного зразка. Їхня методика набагато раз краща, удобна. Також придержуємося тих вимог, як і в американці, як і в них система EDIP. Це тобто пояснення, демонстрація, імітація і практика. У нас такого не було. Українські військовослужбовці дуже старанні, показують високі результати, хоч за інструкторів і вчителів тут ми, але мушу визнати, ваші військові професіонали з величезним досвідом. Ми налагодили робочі стосунки і теж хочемо перейняти їхній досвід. В одному із сіл на Прикарпатті батьки вже другий тиждень не пускають учнів до школи. Бояться за їхнє здоров'я. Приміщення, де вчаться діти, наскрізь уражене грибком. Хоча будівлю навчального закладу звели лише кілька років тому. Жанна Дучак продовжить. Школа в селі Кривець офіційно працює, та уроків немає. Учні не відвідують заняття вже другий тиждень, не пускають батьки, бо переконані, сусідство з цвіллю небезпечне для здоров'я дітей. Мій син приходить з школи, весь час його болить голова. Він більше не ходить до школи, як ходить. Весь час тошнота. Я його і не пущу. І ніхто мені нічого не зробить. Це здоров'я моєї дитини. Про грибок у школі люди дізналися випадково у грудні минулого року. Пліснява вкрила повністю перший поверх, хоча будівлі всього 7 років. Діти не ходять в школу і не будуть ходити. Це і наша ініціатива. Поки не почнуться якісь роботи, тому що за місяць часу комісії, які приїжджають, вони дивляться, вони ойкають. Ми такого ще не бачили. А по факту нічого не зроблено. Як виявилося, будівля закладу ще й протікає. Під час дощів, зізнаються вчителі, змушені підставляти у класах відра. Не стає гендовою до кінця, із-за того воно протікає, гниє. Підшива ось відорвана, лобова дошка. Взагалі немає. Відлив, відірваний. Робота проведена дуже-дуже халтурно і безвідповідально. У тому, що сталося, люди звинувачують підрядників. Мовляв, школу ті звели поспіхом за лічені місяці. Роботи виконали неякісно. А ще директорка, кажуть, все знала, але приховувала. Після розголосу взяла лікарняний, а кілька днів тому написала заяву на звільнення за згодою сторін. То, що роками приховувалося і просто, ну, як сказати, прямо тривалося дітей, і не зважали на здоров'я дітей, це є просто, ну, злочинна безвідповідальність. Ну, яке за згодою сторін, люди добрі, треба за свої дії відповідати. В Рараді кажуть, замовником робіт було обласне управління капітального будівництва, їм і виправляти халтуру. Основною причиною того, що руйнується підлога приміщення, де навчаються діти, це є підняття ґрунтових вод.
вони змінюються з кожним роком. Можливо, на той час і не було, ніхто зараз слідство не буде проводити. Гроші на ремонт має виділити обласна рада на найближчій сесії. Щоправда, про яку суму йдеться, в управлінні будівництва наразі не знають. Її визначить комісія після експертизи будівлі. Тим часом, щоб не зупиняти навчальний процес, чиновники пропонують на період ремонту проводити навчання на другому поверсі або ж возити дітей до сусідніх шкіл. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Уперше в Україні волонтери розпочали безплатні тренінги невідкладної допомоги травмованим тваринам. Виявляється, поводження з чотирилапами, в яких переломи, опіки чи отруєння, має свої особливості. Які? Ольга Клюєва розповість. Як допомогти тварині і при цьому самому не наразитися на небезпеку? Інструктор на муляжі собаки демонструє техніку штучного дихання. В подальшому ми повинні провентилювати легені. Легені вентилюються через ніздрі у тварин, у собак, враховуючи їхню анатомію, тому що собака ртом не дихає, собака дихає тільки носом. Усе майже так, як і з людьми. Щоправда, братів менших треба ретельно продезінфікувати і зафіксувати. У критичному стані навіть найдобріші тварини можуть бути небезпечними для рятівника. Треба знати алгоритм дій. В першу чергу, безпечний для себе. І, в принципі, по фізіології все дуже схоже на людину. Олександра рік прослужила медичним інструктором у зоні бойових дій на Донбасі. Зараз дівчина опановує нові навички порятунку тварин. Я стикнулася з тим, що я маю навички надання першої домедичної допомоги в зоні АТО, тобто з людьми я працювала. А з собаками мені було дуже складно. Найважче це те, що ти не можеш пояснити, що тобі буде зараз боляче, і я тобі зроблю все класно, щоб ти вижив. Зрозуміло, що цього не можна отримати. Більшість чотирилапих, які травмуються та гинуть в Україні, це жертви наїзду автомобілів та отруєння догхантерами. Тому окрему увагу на тренінгах присвятили протиотрутним заходам. Це отруєння, які проводять зазвичай догхантери, цивільне населення не знає, що з цим боротися. Насправді проблема досить бічова. Google і YouTube просто взриваються від таких страшних відео, коли отруюють саме собачок. Проста маніпуляція, ми можемо знати, знаємо, які протиотрути ввести, як розрахувати на тваринку. І, будь ласка, рятуємо і веземо в клініку. Такі тренінги українські волонтери запозичили в американських кінологів. У Європі та США майбутні власники проходять їх, перш ніж придбати домашнього улюбленця. В Україні культура допомоги тваринам тільки починає розвиватися. Ольга Клюєва, Василь Міновщиков, новини, телеканал Інтер. Трагедія під час весілля в Перу. Там обвалився готель, де відбувалася урочиста церемонія. Загинули щонайменше 15 людей, понад 30 травмовані. За попередніми даними, споруда впала через сув ґрунту. Його спричинили затяжні зливи. Перед тим у регіоні дощило 5 днів поспіль. Потужний вибух обвалив кілька житлових будинків у Гаазі. Рятувальники дістали з-під завалів 9 людей, їх ушпиталили. Скільки ще постраждалих під уламками – невідомо. Пошукова операція триває і досі. Мешканців сусідніх будинків евакуювали через загрозу обвалів. За попередньою інформацією, наймовірніше рвонув побутовий газ. У Китаї для відвідування відкрили місцеве диво природи. Це галерея з 14 груп крижаних печер у провінції Шансі. Вона простяглася на 35 кілометрів вздовж гірської місцевості. 16 років науковці досліджували оздоблені бурульками кришталеві гроти і ось нарешті вирішили показати їх туристам. В адміністрації заповідника переконані, цей унікальний холодний світ нікого не залишить байдужим. У Баварії відбулися традиційні перегони на дерев'яних санях. У змаганнях взяли участь 16 пар спортсменів. Відчайдухам треба було якнайшвидше здолати круту лісову трасу завдовжки 1,5 кілометра і втриматися на норовливих гринджолах, які щомиті скидали їздунів. Ця забава доволі популярна в Німеччині і щороку принаджує до невеликої комуни Гайсах тисячі туристів. Так, усі люди з Гайсаху приєднуються. Вони просто не можуть від цього втриматися. Наші змагання – це просто щось неймовірне.
Українські спортсмени здобули одразу кілька перемог на міжнародних змаганнях у Німеччині. Стрільці Олена Костевич та Олег Омельчук встановили новий світовий рекорд у стрільбі з пневматичного пістолета в Мюнхені. Раніше першість належала російським спортсменам. Олена Костевич додатково виборола дві золотих медалі в особистих змаганнях. Мої вітання українським спортсменам. Здобутків та перемог я щиро бажаю і вам. Залишайтеся з Інтером.